Доброго вечора. Ми розпочинаємо наш вечірній ефір. Вже зовсім скоро, а саме 1 листопада, ми будемо відзначати 100-річчя створення ЗУНР. Про національні відносини в ЗУНР, урок європейської толерантності сьогодні піде мова. Про це нам розкажуть наші гості. У студії Петро Гаврилишин, кандидат історичних наук, директор наукової бібліотеки імені Богдана Гаврилишина. Вітаю вас. Та Роман Чорненький, кандидат історичних наук, науковий співробітник музею Герої Дніпра. Вітаю вас. Доброго вечора. Телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови за номером 556019. Отже, панове, 1 листопада 2018 року Українська національна рада у Львові урочисто оголосила про створення ЗУНР. Вже за кілька днів, 9 листопада, почав працювати уряд, який очолив Кость Левицький. А 13 листопада Національна рада ухвалила тимчасову конституцію, в якій, зокрема, йшлося про самостійність українських земель колишньої Австро-Угорської імперії. Тож, хочу запитати, власне, які принципи декларувала молода держава на той час? Західноукраїнська Народна Республіка, вона себе позиціонувала як демократична правова держава, і, власне, яка, по суті, за собою несла тут правничу традицію, яку мала Австро-Угорська імперія. Тобто дотримання законності насамперед. І ну, з усією відповідальністю потрібно сказати, що усі законодавчі акти, які приймала в подальшому, Українська національна рада, яка була по факту парламентом, вони всі витримані в кращих традиціях європейського права. Тобто дотримання прав нацменшин, тобто усі ну, людські права і, зрештою, навіть великий відсоток правників серед членів уряду, там Євген Петрушевич, правник, Лев Бачинський, Кость Левицький, це всі люди, які фактично мали докторати з права, і багато хто з них мав, власне, навіть досвід парламентський, будучи депутатами, чи в Галицькому краєвому сеймі, чи в парламенті у Відні. І, власне, вони були виховані в тій австрійській правовій традиції, і це вони, власне, перейняли і впроваджували. Тільки, звичайно, надаючи нашій державі тоді національного характеру, але це само собою зрозуміло. На той час, на початку 20-го століття, у Східній Галичині проживало чимало національностей – вірмени, поляки, євреї і навіть німці, і, ну, зокрема, більше левова частка українців. Як вони всі вживалися, як сприйняли, власне, таку ідею, таку державу і яке відношення було? Ну, справа в тому, що взагалі Галичина, от була така велика кількість, вона була багатоетнічна, що з собою співживалися фактично, будемо казати, три великі національності. Це є українці, яких за переписами на початок Першої світової війни було приблизно в Галичині 74-76%, 22% вказують, це було польське населення Галичини. Якщо взяти східну, то тут трошки менше, до 18%, а східна Галичина – це є Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська область, і вважається 12-14% – це було єврейське населення. Ну і менший відсоток – це були німці, серед них австрійці були, ну у більшості це були німецькі колоністи, які мешкали по навколишніх селах, тобто розкидано по Галичині. І ще можна сказати, були чехи і незначний відсоток словаків, які мешкали на території якраз ось Галичини. А більшість міського населення – це у містах були євреї. Як казали пізніше, у міжвоєнний період польські уліці, а жидовські кам'яниці. Тобто, що польська влада, а будинки належать якраз євреям, в центральній частині міста. І ще такий цікавий факт, що на території Польщі в той час у Європі жило найбільша кількість єврейського населення. Така ситуація тривала, на жаль, до Другої світової війни, коли вже Гітлер почав це масове винищення євреїв, і ця ситуація була зломана вже в період Другої світової. А до того якраз і більшість мешканців міст це були саме євреї. А якщо взяти місто Львів, то майже наполовину 200-тисячне місто і половина єврейського населення, половина поляків. І українці – третя частина по містах. Якщо наше місто Станіславів, яка була тимчасовою столицею з 1 січня по 24 травня, то у нас, вважається, було десь відсотків
22 тисячі це було, бо 60 тисяч мало місто у міжвоєнний період, 22 тисячі це були євреї, 18-19 тисяч поляків, ну і 15-14 тисяч українців. Ось така картина була. І це були три основні гравці на цьому полі, у цих національних відносин той період. І, власне, яке було відношення? Євреї позитивно сприймали? Як відносились поляки, як сприйняли? Власне, нову державу. Власне, поляки природньо вони негативно поставилися до того, що власне, українці взяли владу. Поляки переважно сприймали ці землі як частину Польщі, що ще ж мол ще з давніх часів, ще з часів Першої Речі Посполитої. Тут була Польща, і власне нема тут про що говорити. А українці вони себе власне, відносили до традиції Галицько-Волинської держави, власне, до повстання Богдана Хмельницького. І, відповідно, вже на той момент націотворчі процеси дійшли до, власне, до такого рівня, що українці Галичини і українці власне, на Наднепрянській Україні вони вважали себе частиною одного і того самого народу. І це вже фактично було бездискусійно. На той момент, станом на 1918 рік, москвофільство вже, по суті, зазнало поразки і зникло з політичної карти, власне, як серйозний гравець зник оцей політичний рух. І, власне, український національний рух, ми вже мали інтелігенцію, ми мали, власне, багато національно свідомих людей в різних сферах життя. І, власне, вже була чітка позиція, що ми належимо до української, власне, нації, і що ми повинні будувати одну спільну українську державу. Ну, і це, звичайно, суперечило поглядам поляків. І стосовно ж євреїв, то вони, звичайно, на початках займали таке нейтральне становище, але подальший розвиток подій їх змусив, власне, підтримати українську владу. І попрошу детальніше про це розповісти свого. Я перепрошую, ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Товариші, у мене є до вас питання відносно євреїв. В Галичині називали жидами. Назвати жида євреєм, то була образа. Це була образа. Ну, оскільки зайшла мова про євреїв, то є жидів, то чому ми не бачимо, скільки зла зробили євреї українцями, будучи в російсько-московській імперії на керівних посадах? Ми плачемо за євреями, яких знищив Гітлер, а ті євреї, які знищили українців, ми не бачимо. Дякую вам за дзвіночок і хочемо вам пояснити, що в українській мові слово «жид» – це є, так би, діалектизм місцевий наш галицький або сленг, як кажуть. Українська мова має слово «євеї», тому ми українською мовою користуємося якраз словом «євей». А «жид» дійсно – це польська назва. В польській мові євеї називають жидами і, звичайно, що не ображаються. І так само, дійсно, наш глядач задав питання, що ЧК, надзвичайна комісія, в період Української революції, більшість це було єврейське на населення, але тут є суттєва різниця. Ми ведемо мову по галицьких євреїв. І самі знаємо, що саме єврейство, воно є поділяється на ті ділянки, де вони жили. І більшість галицьких євреїв, вони були інтелігентними. Якщо взяти інтелігентний цей пошалок, а ці євреї, які в ЧК були, це євреї, які мешкали на території царської Росії. І дійсно, їх дуже багато було, от, що нищили українців на центральній Україні. А в нас в зоні була ситуація навпаки, що євреї навіть був цей побоєвий жидів Куїнь, вони допомагали от спільно з українцями будувати цю державу. Багато з них працювало урядовцями. Якщо ми беремо суто галицьких євреїв, то для української державності вони зробили такий позитивний внесок. А якщо взяти центральну Україну, де дійсно, де як наш глядач задав питання, скільки багато злочинів відбулося, де тоді острілюють тільки за те, що ти ходиш у костюмі, пайто маєш, ти виглядаєш одягнутий як інтелігент. І це вже було приналежність до того, що ЧК могло цю людину розстріляти, а майно пограбувати. Досить гарний вучний запитання, вам дякую. Тим не менше, на той час УНР Рада запропонувала і полякам, і євреям створити свої національні ради. І як давалася така співпраця?
Тут слід сказати, що ще доповнити Петра Михайловича, що 1 листопада дипояків було несподіванку, як вони зазначають, бо вже із Кракова їхала польська ліквідаційна комісія, яка в австрійського губернатора у Львові, намісника, мала прийняти всю раду над краєм. Але тут в цьому попільшав наш земляк, бо зараз деколи по нього менше згадують, Дмитро Вітовський, який зробив листопадовий чин, тобто переворот у Львові, українці зайняли владу, серед гарнізону Львова 1468 чоловік зайняли 200-тисячне місто. І почалася відразу польсько-українська війна, бо поляки були проти. Вони більшість мешканців Львова були, і це була перевага на їхньому боці. Вони так само не мали організованого війська, як українська галицька армія, і тоді відбувалися ці бої. Бо тоді казали, що Львів берегли, шиба дорожча за жовніра. Ну, ми знаємо, бо молодші не розуміють, що шиба скло, а жовнів – то є солдат. І коли їхав трамвай, бойові дії припинялися, трамвай поїхав, а коли було перемир'я, поранених забирали, то ставали до спільної фотографії українська і польська сторона. Це була, так би мовити, така джентльменська війна. Ну, потім уже були випадки різного протистояння і жорстких речей. Якщо на рахунок 1 листопада Українська національна рада видає відозву до українського народу, де закликає представників, як тоді писали у повновідпоручників, отака назва документу, українських і єврейських, зголоситись до Національної ради, щоб спільно творити. В нашому місті був створений тимчасовий комітет для управління повітом Станіславівським, і там ходили всі національності, були представлені, але до 21 листопада, бо потім польська ліквідаційна комісія, яка була в Кракові, полякам сказала вийти з будь-яких співпрацю з українською владою, і поляки вийшли з органів влади. Тим, власне, ви говорите вже про ті події, то 2 листопада був, власне, були криваві розправи. Ну, якщо сказати про те, що виник єврейський погром, в чому справа? Бої за Львів тривали від 1 фактично до 21 листопада 18-го року. І коли бої вже припинилися, українців витіснили за межі міста Львова на його околиці. І тут така ситуація дотепер, вона не є досить добре вивчена. Бо справа в тому, що і як єврейське населення подавало, що оборонці Львова, так поляки називали захисників Львова, отримали нібито наказ про те, що можна 48 годин після визнання українців з міста погуляти по євреях. Тобто два дні тривали погроми, і дійсно вони були з комендантською точністю від п'ятниці 22-го до неділю ранку якраз 24-го числа, тобто 48 годин, що в цей момент відбувалося. На тих дійницях, де жило єврейське населення, почались масові грабунки, почали крамниці грабувати, почалися підпали. Внаслідок того десь було задокументовано 5 тисяч родин єврейських Львова постраждало, вбили 64 осіб єврейської національності, ну і все пограбоване вивозили. І з одного боку є документ генерала Рояце, він був якраз комендантом Львова, і він писав до Перемишля, до начальної команди польського війська, що, як він пише, у Львові рабунки і морди п'яного мотлуху. Ну, з польської мови п'яного мотлуху, то всі розуміємо, що тобто оті елементи, які були в польській стороні такі, бо там брали участь і кримінальні злочинці в обороні Львова, вони потім почали займатися мародерством у місті. І навіть от звернення генерала, що він просить аж два полки, а два полки для того, щоб навести порядок у Львова. Піхотний полк і кавалерійську частину. Це свідчення про те, що оцей погром, він вийшов за межі, що вже командування польське з ним нічого вдіяти не могла. І навіть, хоча є інший документ, що пожежникам було заборонено їхати гасити у Львові єврейські будинки протягом цих двох днів, коли 48 годин ось нібито діяла ця постанова про єврейський погром. Він завершився, був звісно, і потім він виникав міжнародний світовий резонанс, що навіть у Нью-Йорку, Сполучених Штатах, євреї-американці виходили на демонстрації з проханням припинити погроми у Польщі. Оце наслідок цих дводенного погрому. А чи дійсно, чи це була вказівка польських військових, це дотепер достеменно невідомо, бо немає документів. А є відомості про те, що ситуація в них вийшла з-під контролю і почалися масові грабунки. Коли, знаєте, анархія, зміна влади, і таке часто, на жаль, буває. Які мови використовувалися в Лунар? Українська, звичайно. Але коли, наприклад, були якісь такі відозви, тобто, то часто навіть афіші, оголошення, то дублювалося, власне, польською мовою і на ідиші. Німецькою могло теж бути. Тобто, але мова така діловодства, то, звичайно, була українська. Політика Західноукраїнської Народної Республіки. Чим вона відрізнялася від Австро-Угорської і від Речі Посполитої?
Ну, зокрема, чим посприяло, якщо взяти єврейське населення, то в Австро-Угорщині вони окремою нацією не вважалися. Просто віровизнання Мойсеєве. Так було у тих документах записано, Мойсеєве віровизнання, а в Зуни вперше було визнано, що євреї є окремою нацією. Це, звичайно, що єврейському населенню воно сподобалося. А навіть уже від дозвіду українського народу 7 листопада Національна Рада видала, то там була вказівка, що майбутня держава якраз буде базуватися на тому, що там не буде одна нація панувати над іншими націями, а це буде рівноправ'я усіх націй, які тут мешкають. І старалися робити таку політику, бо ж уряд Зунер, державний секретаріат, закликав і Національна Рада створити місцеві національні ради інших націонайностей. Для прикладу, Єврейська національна рада була створена, поляки мали свої повітові комітети, в кожному повіті вони були створені, але до співпраці з 21 листопада, коли ліквідаційна комісія з Кракова заборонила їм, ну, фактично йшла мова про бойкот, щоб вони не брали участь у державотворчих процесах. Вони звели контакти з Українською Радою поляки до мінімуму. Для того, щоб підтримати якусь цю життєдіяльність, щоб не було погромів, отак мінімально контактували. А більшість євреїв, звичайно, взяли активну участь, хоча вони самі, Єврейська національна рада, прийняла постанову про нейтралітет, що спочатку був нейтралітет. І, до речі, Національна рада єврейська засідала в нашому місті, ще не столиці, 18 грудня 1918 року. Було 30 представників національних рад із 22 громад, які з'їхались на підконтрольна Україні територія Галичини, тобто на території Зунів. І вони тоді постановили питання про нейтралітет, що спочатку дотримується нейтралітету в україно-польській війні, але потім вони своє ставлення вже навесні 19-го року змінили. І якщо сказати, бо у тих спогадах можна побачити, що якраз Лев Бачинський, наш відомий посол до Віденського парламенту, в Зуни він приймав активну державотворчу позицію, і деякі наші, для прикладу, комендант міста Коломиї Степан Галібей, що відомо їхнє ставлення до цього, тоді чомусь сказали, що початково це україно-польська війна є домовою, тобто громадянською. А чому? А в розумінні того, що три нації, ну, дві нації, і українці, і поляки, вони спільно мешкали на Галичині, і Галичину вони вважали своїм краєм. І тому була така постановка питання, чому деякі наші сучасні глядачі дивуються, чому така мова, домова війна або громадянська. Тому що мешкали спільно в краї і вважали, що Польща має відновитися у тих кордонах Речі Посполитої, тобто ще в кордонах до Подів, до 1772 року. А українці захотіли мати тут свою державу. І бачите, виникла така ситуація. Хочеться додати, що якщо трохи забрати ось цю політичну складову, так, елемент тої конфлікту і війни, то, власне, всі жителі міста, якщо навіть беремо наше місто Станиславів, вони змушені були, приречені були співпрацювати. Адже це, не забуваємо, це було після Першої світової війни, коли місто пережило три окупації російські, коли був брак продуктів харчування, брак одягу, різних речей, брак палива. І, відповідно, власне, все-таки уряду Зунер вдалося забезпечити в тих складних умовах, власне, спокій, порядок, працювала жандармерія, і плюс забезпечити оце постачання, щоб всі більш-менш могли далі нормально жити і функціонувати. Якщо говорити про євреїв, то хочеться додати, що євреї мали своє таке самоврядування, яке історично склалося, і це називалося Кагал. І, власне, цей Кагал, там були, ним керували по факту такі впливові, такі дві єврейські родини. І, власне, вони співпрацювали, власне, з управлінням міста. І так само поляки, попри те, що ніби був конфлікт, і, звичайно, йшла війна, в таких питаннях забезпечення міста, там, в різних сферах, вивезення сміття, забезпечення водою, продукти харчування, закупівля різних речей, вони досить співпрацювали і давали собі ради. І не було, власне, якоїсь такої дискримінації зі сторони влади Зунер, що ось ми забезпечуємо тільки українців, а інших залишаємо. Хоча, звичайно, коли йшла мова про забезпечення армії, то перше місце, звичайно, видавалося військовим, оскільки це було питання номер один. Тобто ця держава тільки-тільки виникла, і вона одразу почала воювати.
Чому так мало проіснувало, раз все так було добре налагоджено? Це є комплекс причин, але, на мою думку, основний фактор – це був, власне, такий геополітичний фактор. Справа в тому, що поляки, на відміну від українців, вони стали союзниками тих держав, які виграли Першу світову війну, тобто країн Антанти. Їхніми союзниками були там, відповідно, Франція, США, Великобританія, але насамперед Франція. Франція дуже сильно їх підтримувала. Натомість українці ще 3 березня 1918 року Центральна Рада підписала, власне, мирний договір у місті Бресті, Брестський мирний договір з Німеччиною та Австро-Угорською імперією. І, відповідно, оскільки ці держави програли у Першій світовій війні, то на українців дивилися, відповідно, по-іншому і насамперед допомагали полякам. І, власне, та військова сила, яка допомогла цей паритет рівноваги сил порушити, і що шалька Терезів пішла на сторону поляків, це сформована французами армія Юзефа Галлера, яка була перекинута до Польщі, і вона була використана, власне, проти Галицької армії. Але взагалі-то створення цієї армії планувалося для боротьби з більшовиками і боротьби з комуністичним рухом, якому вже тоді відчувалася загроза. Але Варшавою було використано, власне, проти українців, і, власне, вони казали, що це такі самі більшовики. І було прийнято рішення перейти річку Збруч, що відбулося у липні 1919 року. І було вирішено підтримати Петлюру, і щоб, принаймні, хоча б Київ був український. Одним словом, йти на Львів через Київ. Тобто було прийнято таке рішення, і це вже був інший виток нашої історії, інший етап української революції. Тим не менше, навіть за цей час були відкриті посольства в різних країнах світу. Хто підтримував? Проводилась активна дипломатична робота, але, власне, мінусом трохи в цій всій історії було те, що часто, по факту, уряд Західноукраїнської Народної Республіки мав своє представництво, а уряд Української Народної Республіки мав своє представництво, і вони, їхня співпраця, часто була не зовсім злагоджена. Хоча, згідно акту Злуки, 22 січня 1919 року, ми об'єднувалися в одну державу, УНР, і відтоді ЗУНР почала називатися Західна область Української Народної Республіки. Але, тим не менше, тодішні обставини, стан перманентної війни, тобто розруха, привели до того, що вони діяли досить окремо. Хоча, наприклад, Євген Петрушевич, він рахувався формально членом директорії, входив до директорії. Але, кажу, це був дуже складний період, і, власне, відсутність такої чіткої геополітичної підтримки ззовні, вона, звичайно, така невелика країна, ЗУНР, яка складалася, по суті, з трьох областей теперішніх, Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської, і яка уся решта Польща. Тобто навіть потенціал ресурсів, людських ресурсів, матеріальних ресурсів, військових ресурсів, він був просто неспівмірний. І була потрібна допомога. Цю підтримку міг надати Київ, але Київ тоді сам боровся з більшовиками за своє існування. І, власне, склалося, як склалося. Пане Романе, чи були ще інші погроми в ці роки, 18-19 року? Звичайно, ми вам скажемо, бо тоді на Київ сподівалися, а на Центральній Україні, навпаки, тоді було таке повія, тобто люди вірили в те, що от зараз із Австрії колишньої прийде Галицька армія і допоможе нам здобути Київ. Навпаки, на Центральній Україні вірили, що от галичани, у них все добре, і вони прийдуть нам на допомогу. От таке було повір'я тоді, у той час. Бо ж тоді казали, що у вагоні директорія, під вагоном територія. Тобто, бо постійно територію втрачали, і фактично, бо цей от поїзд, де директорія засідала, а Симон Петлюра користувався царським поїздом Миколи II. Тобто, він їздив, який був залишений, то і він, Симон Петлюра, до речі, у нас в 1920 році був на станції Хрипин, де він зустрічався із Юзефом Пілсудським. Це вже під час польсько-більшовицької війни. Десь там протягом 2 тижнів жив на Хрипині. Тобто, на станції, де був в цьому поїзді, де була ця зараз територія директорії. Як то
тоді кажуть. А якщо на рахунок взяти погромів, то єврейські погроми, вони ще відбулися у Тернополі 14 лютого 1919 року, а вони були відразу жандармерією припинені, а зачинщики погромів, ті особи були повсюдно розстріляні, тобто, щоб показати цьому край, і тоді було суворо на рахунок таких злочинів відносилося. І слід сказати, що вже тоді єврейські партії почали підтримувати. Це соціал-демократична партія по алеї Сіон єврейська, вона вже потім у квітні-березні вони офіційно вже проголосили, що підтримують Західноукраїнську республіку, і потім так само бунт, робітнича партія єврейська, так само вже підтримали. І що саме цікаве, що вперше у Європі Зунер державним святом проголосила 1 травня. І була спільна демонстрація в Станіславові, якраз в столиці, де єврейські робітники вийшли з українцями під гаслом «Хай живе соборна незалежна Українська Народна Республіка». Спокійно, ще 3-4 хвилини ефіру. На завершення хочу запитати, сторіччя, які уроки може винести з плином цього часу? На мою думку, якщо брати такий зовнішній аспект і такий міжнародно-політичний, то те, що була оця українсько-польська війна, це була колосальна помилка через те, що в той час не відбулася українська державність. І, відповідно, Польща не мала між собою і Росією не мала такої буферної держави. Був шанс, щоб виникла приблизно 40-мільйонна українська держава, і тоді шанси, тоді, можливо, дуже велика імовірність, що не повторився би, не відбувся би пакт Молотова-Ріббентропа 1939 року. Адже тоді не було б зразу такого прямого кордону між Польщею і, власне, радянською Росією. А оскільки власне, Галицька держава впала, а власне там був найбільший відсоток такого національно свідомого українського елементу, то відповідно вже і Наддніпрянська Україна не втрималася в тих подіях. Тому я вважаю, що це був серйозний геополітичний розрахунок, через який потім Польща дуже багато втратила. І, до речі, вже згодом, після Другої світової війни, коли вже Польща була під владою комуністів, так, була польська еміграція, опозиція в Парижі, там видавався такий журнал «Культура», який видавав відомий польський журналіст Єжи Гедройц. І, власне, на шпальтах цього журналу, власне, йшла дискусія, чому власне, Польща впала, яка причина. І, власне, тоді виникла думка, що власне, не потрібно було вести тоді ту громадянську війну, і, можливо, історія Польщі стала б іншою, і що треба підтримувати українську державність, оскільки це є вигідно, і Польща сама не дасть ради з Росією. І зараз пройшло 100 років, і ми бачимо, що, по суті, українська держава по факту виконує роль буфера між Польщею і Росією. І попри, напевно, якесь непорозуміння в історичній політиці, в політиці історичної пам'яті, що, напевно, використовує Росія, тим не менше Польща нас підтримує. І оскільки вони розуміють, що, знову ж таки, гасло цього Єжи Гедройця, немає вільної Польщі без вільної України. І ще коротенько, що Зунер погубило, це чвали між політиками, вони так само і УНР погубили, коли політики власні я виставляли над загальнонаціональними інтересами. Оце, щоб менше цих чвав було, і так само на той час, на жаль, було раповництво поширено. Так називали корупцію. Так само корупція була серед чиновників. Оце дві основні такі речі, які так само не сприяли нашому розвитку. Панове, вам дякую за цікаву розмову. Залишайтеся з Галичиною. Гарного всім вечора. Дякую. Дякую.